Срібло на чемпіонаті світу з легкої атлетики виборола тернополянка Руслана Муравська. Змагання серед спортсменів з порушеннями слуху відбулося минулого тижня у Польщі, а сьогодні вже маємо можливість поспілкуватися із нашою чемпіонкою та її тренером. Хочу вам представити її. Руслана Муравська, легкоатлетка, її тренер Михайло Васірук, заслужений тренер України, а також нам допомагає сурдоперекладач Галина Мних. Пане Михайле, спершу до вас хочу поставити питання стосовно чемпіонату. Наскільки це значна перемога, і трохи детальніше нашим глядачам розкажіть про сам чемпіонат. Чемпіонат відбувся в Польщі, в місті Люблін. Це був світовий форум, де в принципі зібрались кращі дев-олімпійці, які виступали в всіх видах легкої атлетики. 330 учасників із 41 країни. Руслана приймала участь в стрибках у висоту, виборола срібну нагороду і встановила особистий рекорд – 167 сантиметрів. Змагання відбувалися в важких умовах, йшов дощ, було холодно, але в секторі зібралися кращі стрибунки світу. І Руслана, проявивши волю до перемоги і без тренера, тому що я не був на цих змаганнях, виборола срібну нагороду. Якраз хочеться дізнатися в Руслани, що було важкого. Ми почули, що була погана погода і не було тренера. Які ще були труднощі і що заважало здобути перемогу? Чемпіонати світу відбулися у Польщі. Було важко, тому що була погода погана, багато дощ. Було дуже холодно, складно, учасники були дуже сильні, всі переможці міжнародні змагання. А як ти справлялася з переживаннями, які в тебе були? Я дуже сильно переживала. Якось себе налаштовувала? Пригадувала, можливо, якісь слова настанови тренера? Я була без тренера. Дзвонила і сказала, що я перемогла на змагання. І та тренер дуже сильно переживав, а потім, що він очікувався і дуже радий, що я тренер казав, що я йому тренер казав, щоб я не переживала, що я зможу все перемогти. І ти дійсно змогла. Пане Михайло, якраз хочу вас запитати, як ви тренували перед тим Руслану і як її налаштовували до перемоги? Чи ставили ви перед нею таку ціль? Ну, будемо говорити, до перемоги ми йшли довгі роки. Довгі роки. Вона перед тим була кілька разів призером чемпіонату Європи. Особисто перед змаганнями ми пройшли навчальні тренувальні збори в збірній команді дефолімпійській. І тепер, знаючи рейтинг, світовий рейтинг, по світовому рейтингу до чемпіонату світу Руслана була третьою в світовому рейтингу. І ми розраховували, що показавши результат на рівні 168-170, вона може виграти або бути в призерах змагань. І вона це зробила. Руслана, чи очікувала ти від себе третє місце? Чи ставила за мету взагалі перемогти і отримати золото? Перепрошую, друге місце, уточнення, срібло. Так, я вірила. Ти вірила в це? Чому я запитую? Тому що на останній олімпіаді Дар'я Білодід, дзюдоїстка, яка отримала бронзу, вона дуже розчарована була саме третім місцем, тому що ставила собі за мету, якщо не перемогти, то принаймні отримати срібло. І вона сама зізнавалася в тому, що їй було дуже важко змиритися з третім місцем. Ти з радістю прийняла цю перемогу? Так, дуже рада була. Чи ставиш зараз собі за мету потрапити на дефолімпіаду? Чи є такі плани, чи є така мета? Так. Це вже в наступному році буде, так? Правильно? 2022 року. В листопаді. То я так розумію, зараз відпочинку для Руслани не буде, правильно, пане Михайло? Ні, не буде. Ні. Ще інтенсивніша буде підготовка, ще вища висота. Як це має бути? Ми потрібно виходити на вищий рівень, звичайно, бо дефолімпійські ігри, які відбуваються раз в 4 роки, це є основні змагання дефолімпійців в олімпійському циклі. І я думаю, що всі її суперниці будуть готуватись також. Угу.
одна з обов'язкових умов успіху, це вже з розмови з попередніх інтерв'ю з різними спортсменами, це якраз дисципліна. Хочеться у вас як тренера дізнатися, як, чи доводиться вам працювати над дисципліною, якось виховувати спортсменку, чи ні, чи вона є сама по собі така дисциплінована, і які ще є умови успіху? Ну, Русланка, в принципі, виконує всі мої розпорядження. Нема такого, що вона без поважної причини не пропустила тренування. І вже скільки років? І 7 років вона прийшла до мене, і в мене до неї, як до тренера, як до спортсменки, немає ніяких претензій. А як виглядає день спортсмена? Як багато вона тренується? Під час вже безпосередньої підготовки до основних змагань ми тренуємося 2 рази в день. Це ранішнє тренування, післяобіднє тренування. Це порядку зранку 1,5 години і після обіду 2 години. А чи є якийсь особливий режим харчування, чи, в принципі, це не дуже потрібно дотримуватися? Це дуже важливий момент в такому виді, як стрибки у висоту, де повинна бути мінімальна вага спортсмена і максимальна сила. Угу. Тому ми дуже велику увагу звертаємо на режим харчування. Є якісь заборони для Руслани, чого її не можна? Обов'язково. Які, наприклад, розказують? Ну, як можна менше мучного їсти, менше різних каш, більше фруктів, більше м'яса нежирного. Тобто ми, у нас дуже це збалансоване харчування, і вона знає про це харчування, і вона притримується його. Руслана, чи хоча б після перемоги тобі дозволили з'їсти рівно стільки солодкого, скільки тобі хотілося? Я думаю, що надію, що треба дозволити. Я думаю, що не можна. Не можна. В таких жорстких умовах тримаєте спортсменку, аби вона на наступній дефолімпіаді перемогла, так? Тобто одне з призових місць зайняла, так? Ну, ми надіємося. Є такі надії? Надіємося. Є такі очікування? Очікування. Руслано, ще питання до тебе. Якщо би не спорт, то чим би ти іншим займалася? І взагалі, чому ти вибрала саме легку атлетику? Тому що я давно вибрала спорт, і мені дуже сподобається легкі атлетики. Побачила, що учасники всі спортсмени, подивився, мені сподобається, і думаю, що я буду ходити на висоту. Бачив про висоту, та більше мені сподобалося, і далі вивчалася. Пане Михайле, дуже цікаво, зараз 8-й день Паралімпійських ігор почався, і він почався для України з 3 нагород вже. Василь Ковальчук отримав срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки, лежачи на 10 метрів, Ірина Щетник також, і збірна з настільного тенісу у класі 9-10 завоювала бронзу. Кожного дня ми якісь отримуємо практично перемоги наших паралімпійців. На вашу думку, чому в паралімпійської команди виходить кожного дня здобувати такі високі нагороди, а в олімпійців щось не дуже? Ну, бачите, паралімпійська, це паралімпійський спорт, тобто вони більше має свою специфіку. Має свою специфіку. У нас найкраще забезпечення в Україні паралімпійців в порівнянні з іншими країнами. Найкраще, найкраще. Нам близькі ці медалі, тому що ми от зараз були на навчально-тренувальних зборах паралімпійської збірної, і наші товариші, які були з нами, зараз виступають в Токіо на Паралімпійських іграх. І от буквально вчора Максим Коваль, наш товариш, виборов перше місце в штовханні ядра світовим рекордом. А ми зараз були разом на зборах, спілкувалися з ним, з його тренером. Так що нам ці люди близькі, близькі, ми їх знаємо прекрасно, знаємо, що це дуже відповідальні люди, які дуже багато працюють, тренуються на рівні здорових спортсменів, на рівні здорових. Ну, конкуренція, будемо говорити, в порівнянні із олімпійцями, і здоровими спортсменами, трошки менша конкуренція, але це роботяги. Про які ще якості можна говорити? Чи можна сказати, що спортсмени більш цілеспрямовані, чи ні? Чи наскільки успіх залежить саме від цього показника? Обов'язково. Обов'язково цілеспрямованість
і направленість на результат – це дуже важливий момент. Тому що є дуже багато спортсменів, талантів, які себе не реалізували тільки за того, що вони не прикладали максимальних зусиль для тренувань, для досягнення результату. А от роботяги, які навіть не були дуже талановитими, ставали і чемпіонами світу, і олімпійськими чемпіонами. Я привожу навіть приклад Сергія Бубки. Який свій час, коли він ще виступав, в нього конкуренція була тоді ще в бувшому Радянському Союзі дуже сильна конкуренція. І були талановитіші з трибуни з жердиною. Але вони себе не проявили, а він став олімпійським чемпіоном. Дякую. Руслану, окрім солодощів, чим ще доводиться жертвувати ради перемоги? Що ще не можна їсти? Булочку не можна, торт не можна. Рідкі солодощі в Ляшкові та воді є. Мені, як людині, яка любить солодощі, дуже сумно від цього, але ти молодець, воно, напевно, цього вартує. Ще хочеться дізнатися, чи були в тебе думки залишити цей спорт? І чому ти це не зробила, чому не здалася? Тому що не було. Не було таких думок? Молодець. Можливо, саме і в цьому також полягає успіх, в тому, що навіть не було думок, так? Тобто займатися улюбленою справою. Пане Михайле, можливо, ви ще додасте, які такі моменти у тренуванні є, а можливо, зараз на нас дивляться ті юніори, скажімо так, які десь на шляху до таких досягнень. Можливо, ви маєте якісь поради для таких молодих спортсменів? Порада одна – працювати, працювати, працювати і вірити. Тобто успіх в великій роботі, так? Так. Дуже вам дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Руслана Муравська, чемпіонка, легкоатлетка Михайло Васюрук, її тренер, заслужений тренер України, а також Галина Мних, сурдоперекладачка, нам допомагала сьогодні спілкуватися. І вам дякую за те, що долучилися до розмови.